Пані Галина – представник благодійної організації «Українська європейська перспектива» у Празі. Співпрацює вона з Україною вже близько року. Жінка наголошує на тому, що гумдопомогу збирають не тільки українська діаспора у Чехії, а й корінні чехи. Дніпропетровськ – там моє друге любиме місце. Я його полюбила страшенно з того часу. Приїхала тоді перший раз зимою, я була тут, це привезла велику допомогу від чеської компанії «Vibram Medical» для госпіталя, для 6-ї лікарні. А зараз ми привезли іншу місію, досить такою важливою, тому що ми почали допомагати ще один з наших напрямків проєкту – є допомога сім'ям загиблих, дітям героїв. Цього разу ми взяли 5 сімей у Львівській області і 5 сімей у Дніпропетровській області. Окрім гуманітарної допомоги для родин загиблих бійців, пані Галина приготувала подарунки для маленьких мрійників, бажання яких татусі вже не зможуть виконати. Так сказати, я вирішила бути такою, мене називають феєю. Я вирішила зробити їм на те, що робить феї, тобто сповнюють мрії. Те, що не може мрії, яку не може сповнити батько, ми взяли це на себе. І те, що про що мріють діти найбільше, ми це закупили і ми це їм відвеземо. Також разом зі Львівською благодійною організацією «Допоможи фронту» вони постійно закуповують спецтехніку та снарядження для бійців у зоні АТО. За весь період співпраці з Чехією закупили необхідних товарів на суму більше ніж 50 тисяч євро. Левова частка вантажу – це спецприлади, тепловізори, системи для очистки води. Вони призначені для, в тому числі для бійців наших спецпідрозділів, так, які працюють на окупованих територіях, в тому числі, і ця техніка для них є дуже важлива. А сюрпризом для 93-ї механізованої бригади стане автівка, яку передали українці з Праги. Хлопці двоє, Іван і Михайло, вони вирішили віддати свою машину. Ми її назвали «Танчик», тому що вона піде в 93-й МБР танкістам. І ми її перемалювали, ми зробили з нього крутого танчика. Він їздить супер, і машина піде їм. Надія Басіч, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.